ти. Так, саме ти. Бажаєш подивитися кунг-фьюрі українською мовою? Тоді тицяй на посилання у відео або в описі під відео. Ну ж бо, кунг-фьюрі чекає. Час іде. Не марнуй його. Хочіше. Гітлер скоро переміститься в часі. Немає часу чекати. Ну, мотицяй. Так, ти. Ти той, хто тримає мишу. Давай, тицяй мишу. Час не буде тебе чекати. Гітлер. Він же скоро буде. Давай, тицяй на екран. Або в описі під відео. Усе залежить тільки від тебе. Час вийшов.